Визначено клуб УПЛ, який першим гарантував собі Єврокубки. 12 квітня відбувся матч 24-го туру Української прем'єр-ліги, в якому зустрілись Кривбас Кривий Ріг та Київське Динамо. Підопічні Олександра Шовковського здолали суперника з рахунком 2-0. Таким чином, столичний клуб гарантував собі Єврокубки на наступний сезон. Кияни вже нижче третього місця не опустяться. Нагадаємо, загалом Україну в Єврокубках представлятимуть 4 клуби. Переможець УПЛ отримає путівку до другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. До групи ЛЧ – 3 етапи. У разі невдачі наш чемпіон потрапить до Ліги Європи. Друга команда України, переможець Кубку України, зіграє в Лізі Європи. Третє і четверте місце автоматично будуть виступати в Лізі конференцій. Гравець «Динамо» хоче піти в оренду. Півзахисник київського «Динамо» Роман Саленко заявив, що готовий піти в оренду заради отримання ігрової практики. Футболіст зізнався, що готовий їхати навіть у Львів. «Мені найголовніше зараз отримувати ігрову практику, і якщо називати клуб, то мені байдуже за кого грати. Хочеться залишитись в Києві. Я ж тут народився, мені буде приємніше знаходитись. Тут друзі, сім'я. Але якщо ігрова практика і кудись їхати, у Львів, я поїду», – сказав Роман. Відзначимо, що Роман Саленко за першу команду «Динамо» провів 4 поєдинки. У першості Ю-19 футболіст відіграв 23 матчі, в яких забив 5 голів та віддав 10 асистів. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. 2 легіонери Кривбасу залишили Криворізький клуб. 2 легіонерів залишили Кривбас через збільшення кількості обстрілів та повітряних тривог у Кривому Розі, повідомляє видання ЮАФутбол. За даними джерела, це 23-річний венесуельський вінгер Глейкер Мендоса та 22-річний бразильський півзахисник Маттео Аморозо. Обидва футболісти вже залишили не тільки розташування команди, але й Україну. Від'їзд Мендоси раніше підтвердив головний тренер команди Юрій Вернедуб. Руслан Ротань звинуватив арбітрів у нечесному суддівстві. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань після нічиєї з Рухом 1-1 у 24-му турі УПЛ поділився думками про суддівство в цьому матчі. Цитуємо Ротаня. «Суддя не дав чистий пенальті у ворота Руха. Ви розумієте, мене зараз трошки дратує те, що, хто там на варі сидить, навіть не покликав подивитися цей момент. Якщо вони хотіли зробити нічию сьогодні, вони її зробили, ми їх вітаємо. Треба привітати групу цих красавчиків-суддів. Якщо вони хочуть судити, нехай судять чесно. Я дуже розчарований. Хлопці сидять, вони все віддали для того, щоб порадувати вболівальників, щоб наш український футбол був конкурентоздатним у цих умовах. А група цих, не знаю, як їх назвати, хлопців виходять і псують це все. Навіщо? Добре, якщо ми не потрібні, я не проти. Але ж не псуйте для вболівальників. Ви ж як мінімум повинні покликати суддю до вару, щоб він подивився, якщо він сліпий. Ну так? Тому за це я дуже розчарований, за результат дуже розчарований. Цей матч мав бути виграшним для моєї команди», – сказав Ротань. Шановні глядачі, а як ви думаєте, чому судді вирішили гасити Олександрію? Вашу думку можете висловлювати в коментарях до цього відео. Екс-футболіст «Металіста» дебютував в США. Український вінгер Монреаля Геннадій Сенчук дебютував у складі команди. Футболіст вийшов на заміну у матчі регулярного чемпіонату МЛС проти Шарлот. Він повністю відіграв другий тайм. Оцінка українця від порталу Софаскор – 7,5 балів. Нагадаємо, 18-річний футболіст приєднався до Монреаля 28 січня. Раніше повідомлялось, що він проведе у команді півроку, після чого приєднається до Болоньї, адже клуби мають спільного власника. «Динамо Київ» здобуло свою ювілейну перемогу. «Динамо» на виїзді обіграло Кривбас 2-0 у матчі 24-го туру УПЛ. У складі киян голами відзначились Андрій Ярмоленко та Владислав Ванат на 35-й та 73-й хвилинах відповідно. З 64-ї хвилини «Динамо» грало в меншості після вилучення Дениса Попова.
Ця перемога стала для «Динамо» 720-ю в чемпіонатах України. 330 з них кияни здобули на виїзді. «Динамо» наразі посідає перше місце в УПЛ. Відрив від Олександрії складає 6 балів, від Шахтаря – 10 балів. Також загалом кияни не програють вже 26 матчів поспіль в УПЛ. Італійський «Наполі» влітку хоче підписати одразу 2 гравців донецького «Шахтаря». За інформацією видання «Кальсіо Меркато», неаполітанський клуб націлився на півзахисника гірників Георгія Судакова, за яким спостерігає з великим інтересом. Трансфер 22-річного хавбека оцінюється у 50 мільйонів євро. Водночас видання «Ерія Наполі» повідомляє, що неаполітанський клуб також бажає підписати бразильського вінгера Шахтаря Кевіна. Його трансфер оцінюється у 30 мільйонів євро. В Італії не виключають, що Наполі цілком може підписати обох гравців Шахтаря. Їхні трансфери обійдуться неаполітанському клубу в сумі у 80 мільйонів євро. Півзахисник збірної України знову отримав неприємне пошкодження. Головний тренер Дженоа Патрік Вієра повідомив, що український півзахисник його команди Руслан Маліновський отримав травму. На жаль, Руслан отримав удар на тренуванні і вибуває зі строю на матч проти Верони, наводить слова керманича Грифонів Genoa News. В Італії вважають, що українець отримав несерйозне пошкодження і він зможе допомогти своїй команді у наступному матчі з римським Лаціо. Збірна України з футзалу вийшла на Євро-2026. Збірна України з футзалу забезпечила собі участь на чемпіонаті Європи 2026 року після того, як головний конкурент збірна Румунії поступилася Німеччині 1-2. Цей результат став вирішальним для збірної України, яка тепер гарантовано потрапляє на турнір. Після 5 турів у України – 15 очок. Румунія, яка йде другою, має 9 очок. У Німеччини – 6 балів. Кіпр, який поступився українцям, не має залікових балів. Відзначимо, що путівку на Євро-2026 здобула і збірна Білорусі. В матчі 5-го туру кваліфікації білоруси обіграли головного конкурента Італію 2-1 та достроково посіли перше місце у відбірковій групі. Нагадаємо, згідно указу Верховної Ради, українські спортсмени не мають брати участь в турнірах, де грають збірні Росії чи Білорусі, а тому цілком ймовірно, що тепер збірна України з футзалу не поїде на Євро-2026. Відзначимо, що Євро з футзалу відбудеться в Латвії та Литві з січня по лютий 2026 року. Шановні глядачі, нагадуємо, що думки з приводу цієї новини, а також усіх інших, ви можете писати в коментарях до цього відео. Захисник збірної України відновився від травми і готовий грати за свою команду. Центральний захисник Плімута Максим Таловєров розповів про своє відновлення після травми. Футболіст запевнив вболівальників англійського клубу, що він зможе зіграти в останніх декількох матчах сезону та допомогти Плімуту втримати прописку в чемпіоншипі. Адже зараз команда знаходиться на останньому місці. Нагадаємо, Максим через травму колінного суглоба пропустив останні 4 матчі Плімута. Легенду «Динамо» можуть посадити до в'язниці. Колишній півзахисник «Динамо» та збірної України Олександр Алієв був затриманий патрульною поліцією під час водіння автомобіля «Мерседес» у нетверезому стані, повідомляє видання ДТП Київ.ЮА. Наразі невідомо, коли саме відбувались події, які показані на відео. Зазначено, що разом з екс-футболістом затримана білява жінка. Також вказано, що попередньо один з учасників конфлікту має російський паспорт. Сам екс-футболіст пізніше виступив з спростуванням того, що він перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння, як повідомляли деякі джерела. Проте публікація офіційного акаунту патрульної поліції Києва не збігається зі словами Олександра. Згідно інциденту було складено 3 протоколи за керуванням транспортним засобом у стані сп'яніння, дрібне хуліганство, а також рух смугою громадського транспорту. Надалі рішення по справі прийматиме суд. Відзначимо, що дану подію вже прокоментував інша легенда «Динамо Київ», друг та головний Кент Алієва Артем Мілевський. Так, Мілевський заявив, що вважає Алієва невинним та заперечує інформацію про те, що той був п'яним за кермом. Мілевський також заявив, що видно, що Алієв – це адекватна людина.
Нагадаємо, 40-річний Олександр Алієв після завершення кар'єри виступає за медіафутбольний клуб «Ігніс». У 2023 році він отримав посвідчення учасника бойових дій. Шановні глядачі, з вас лайк та підписка на канал. Дякуємо за те, що з нами.